Існування такого чудового свята, як День посмішки, світ завдячує американському художнику Харві Беллу. До 1963 року його творчість нікому не була цікавою, і навіть критики не звертали на нього своєї уваги. Проте щасливий випадок змінив усе догори дригом. Одна з американських страхових компаній для покращення свого іміджу звернулася до Белла з проханням придумати який-небудь яскравий символ – візитну картку. Харві, недовго думавши, запропонував те, що зараз всі, без винятку користувачі інтернету, називають смайликом – усміхнену жовту пику. Замовники прийняли роботу, заплатили Беллу півсотні доларів, виготовили значки з цією посмішкою і роздали усьому персоналу компанії. Успіх такої візитки перевершив усі очікування. Клієнти компанії були в захваті від нововведення. Буквально через кілька місяців було випущено більше 10 тисяч значків. Зовсім скоро мила посмішка стала з'являтися на футболках, бейсболках, конвертах, листівках, сірникових коробках. Навіть поштове відділення США випустило марку з цим символом. Відтоді Харві Белл та його смайлик стали знамениті, а ентузіасти у всьому світі почали відзначати День посмішки. Вперше це свято як всесвітнє було відзначено у 1999 році. Художник вважав, що цей день має бути присвячений гарному настрою.